З того моменту ми провели цілий ряд заходів. Основне наше завдання – підтримка, супровід реформи органів місцевого самоврядування, промоція об'єднання територіальних громад, а також навчання посадових осіб уже об'єднаних територіальних громад в тому, щоб вони навчилися, як правильно жити, як правильно працювати, як правильно використовувати ті повноваження, ті фінансові ресурси і ті можливості, які відкриваються перед об'єднаними територіальними громадами. Але я вам скажу, що повноваження і ресурси дійсно приходять дуже великі, і зачасту посадові особи, вони просто розгублюються і не знають, яким чином діяти далі, як правильно поступити, щоб десь не зробити якихось певних помилок і не потім відповідати перед певними органами. Ну, але наша сьогоднішня ситуація трошки по-іншому складається. Станом на сьогоднішній день у нас є 9 об'єднаних територіальних громад. Я прошу включити слайд, який ми приготували від нашого центру. Це є територія Київської області, і зараз вони покажуть, це вже об'єднані територіальні громади у Київській області. Будь ласка, нажміть кнопку. Які створені у Київській області. Це є 9 громад. Це є Калитянська, це є Великодимерська, це є Студениківська, Дівичківська, це є Фурсівська, Узинська, Тетіївська, Медвінська і Пісківська об'єднані територіальні громади, які створилися в основному у 2017 році. Це є жовтень і грудень, а також Калитянська громада, вона була створена у 2015 році. Це є перша громада, яка була створена в Київській області, Пісківська у 2016 році і 7 громад у 2017 році. Але це ще не все. Будь ласка, наступний. Є у нас, це вже громади, які де-факто створені. Є у нас де-юре громади. Це означає, що громади пройшли певний шлях і відповідно до закону про добровільне об'єднання територіальних громад, з того моменту, коли вони прийняли рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад, ці громади вважаються вже об'єднаними територіальними громадами. Але ці громади очікують призначення виборів. Для того, щоб вони ще ці вибори призначили, закон вимагає, щоб подання до ЦВК щодо призначення перших виборів зробила Київська обласна державна адміністрація. На превеликий жаль, 4 громади, а саме Боярська, Березівська, Богославська і Циблівська. Ну, я би хотів особливу увагу звернути на Богославську і Циблівську громаду, тому що якщо в Боярці і з Забір'ям там ідуть судові справи і там вивчають питання, чи правомірно було прийнято рішення Забірської сільської ради, чи неправомірною, а в Березівської сільської ОТГ там є певні питання, виникли вже після прийняття рішення щодо об'єднання, то Богославська і Циблівська об'єднані територіальні громади, вони вже на сьогоднішній день де-юре об'єднані територіальні громади. Не можуть дочекатися, коли буде зроблено подання з боку обласної державної адміністрації до ЦВК на призначення перших виборів в об'єднаних територіальних громадах. Ну і на кінець у нас є ще цілий ряд громад, з якими ми працювали з 2017-го і до цього часу. Це є ці громади, які очікують висновків від обласної державної адміністрації щодо надання, щодо відповідності Конституції та законам України проєктів рішення, які напрацювали робочі групи в об'єднаних територіальних громадах. Відповідно до процедури закону України про добровільне об'єднання територіальних громад має відбутися наступні дії. Тобто є пропозиція від ініціатора об'єднання, зазвичай це є центр об'єднаної територіальної громади, перспективний центр, потім громадські слухання, рішення сесії цієї сільської ради чи міської, потім пропозиція навколишнім селам, навколишнім громадам щодо об'єднання, знову ж таки громадські слухання, сесії. Після цього створюється робоча група, яка напрацьовує проєкт рішення, а також план заходів щодо добровільного об'єднання територіальних громад.